Генератор кожному. Міністр енергетики України Герман Галущенко порадив українцям запасатися альтернативними джерелами живлення, бо Росія поновить обстріли енергетичної інфраструктури і знову доведеться жити за графіками відключень світла. Так, купуйте, перевірте генератори, перевірте, щоб воно було в робочому стані. Якщо є можливість підсилити автономне функціонування, зробіть це. А ми зі свого боку, разом з нашою протиповітряною обороною, будемо робити все, щоб ця техніка вам не знадобилася. Цікаво, коли востаннє міністр заходив у магазини і дивився на вартість цього обладнання. Бо ж ціни кусаються, і чим ближче до холодів, тим стають вищими. Наприклад, у серпні генератор потужністю 2,5 кВт коштував 10 тисяч гривень, зараз – 17. Більше був спрос такий в серпні місяці, початок вересня. Зараз вже трохи люди дивляться, що холодно на вулиці, але світло є, то не так великий такий спрос. У нас на даний час є бензинові генератори, якраз в наявності 5-кіловатні, коштують вони 34 950 гривень. І далеко не кожному українцю по кишені така покупка. Більше 10 тисяч гривень. В середньому десь 30 плюс-мінус. Літом то можна було, в принципі, його купити спокійно. Зараз він вже буде набагато невигідніший в покупці. Дорожче. Бо ціни піднялися набагато, там плюс 30-40%. 6-700. А на руки я получаю 5200 з чимось. На сьогоднішній день на площі получаю більше як 10 одиниць. В середньому було 20 тисяч. Звичайно, дорого. Візьміть в будь-якому випадку генератор придбати, це треба, щоб підприємцем бути. Скільки ж потрібно працювати людям, щоб заробити на домашню міні-електростанцію? Згідно із останніми даними сайту Work.ua, середня зарплатня в Україні в жовтні становить 17 222 гривні. Економіст Олексій Плотніков каже, щоб не жити лише на хлібі і воді, варто було починати відкладати ще з попереднього опалювального сезону. Дійсно, там вони коштують десь 25-30 тисяч гривень. Виходячи з середньої заробітної плати, виходячи з того, що абсолютно не зрозуміло, скільки у нас залишається від цієї середньої заробітної плати, чи може взагалі громадянин щось зекономити, чи він повинен все витрачати. Тобто це питання друге, і воно свідчить, що якщо і копити, то треба було десь починаючи ще з минулого опалювального сезону, десь з лютого-березня починати. Економіст додав, все ж забезпечувати громадян теплом, світлом і іншими благами – це функції держави. І їх на плечі людей перекладати не гоже. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.